Всі збори, які призначені, невідомо де призначені, і якби я не сказав, то ви б не написали, де вони повинні бути, хто їх збирав, невідомо. Аж тоді, коли я не сказав, то ви підписалися, ти і адміністрація. Значить, питання винесені на збори колективу не є компетенцією зборів колективу. Тому ці збори вважаю незаконними, недемократичними, такими, що суперечать нинішньому законодавству. Для ознайомлення, хто такий художній керівник, хто такий постановник і хто і законодавство, дарую вам, Богдане, щоб ви дурницями більше не займалися. Дякую за увагу. До побачення. Приблизно 20 чоловік з вашого колективу вже були у мене на прийомі і розказували, є скарги на поведінку вашого художнього керівника Ластік. Я маю сказати, доповісти і голові Волинської обласної ради, що дійсно тут твориться, послухаю вас і винесемо питання на сесію Волинської обласної ради. Якщо дійсно є проблема, її треба винести і обговорити. Панове, я не буду скривати, я до цього дня ішов довго. Років 10 ішов до цього дня. Останні 5 років на зборах театру, які проходили раз в рік, або щонайбільше 2 рази в рік, нам говорили про скорочення штату, яке от-от має відбутися. Але ми постараємося нікого не звільняти. Така психологічна обробка відбувалася на протязі майже 10 років. І це дало свій результат. Колектив замовк. І наше керівництво на протязі багатьох років користувалося цим мовчанням. Насаджувалися свої бачення, а це Висоцький з його дешевими шансонами, наркоман та алкаш, якого гнали з Європи. Все керівництво – жлоби, навіть в сім'ях своїх. У мене в виставі будуть і Палиця, і Гунчик, і мер міста, постановка ревізора. Глядач дурний, критики розумні. Звичайно, такому глядачу можна підсунути своє бачення творів класиків. Так, при перегляді Назара Стодолі критики сказали, що у режисера-постановника проблема в сексуальному направленні. Надзвичайно гостро в театрі стоїть фінансове питання. Відбувається нераціональне використання коштів, їх розтранжирювання. Закуповувалися по 2500 рубашки, яких не видно на сцені під верхньою одежею. Дорога апаратура, як музична, так і освітлювальна. І все це закуповувалося через Тернопіль на 30% дорожче. Головне, побільше в рік випустити вистав і зняти побільше бабла нашому художньому керівнику, як він висловився на громадському телебаченні. Багато з того, що Юрій Всеволодович говорив, не відповідає дійсності. Я хотів би просто наголосити на одному. Завжди ламати набагато простіше, ніж будувати. Ви знаєте, я вже хочу втікати звідси, тому що тут неможливо працювати от з такими, як Почкай. Ластівка. Ластівка, да. Мені просто стидно і хочеться плакати, що ми тут живемо так, в такому кублі. Це кубло. Це просто-напросто превратилось в кубло. Колектив для нього ніхто. Ви знаєте, мене це збудоражило. Я 60 років працюю в театрі. 61-й пішов. Він у мене 21-й режисер, з яким я працюю. Такого феномена ще не було. Якщо він може на репетиції, коли актор щось збився, на нього кричати, а він каже, то в нас безталанно, ми ж репетируємо. А мені досить ваша безталанна. Отак. Хіба це культура? Хіба це режисер? Правильно тут було сказано, що на вас дивляться люди. Про вас помовкла по всій області. Художній керівник Дон Жуан. Треба це вирішувати. І вирішувати кардинально. І вже не тягнути, вже вирішувати. Бо інакше
ми працювати не зможемо. В реквізиторському цеху хтось засміявся, а ми сидимо отут, на проході. Він отам на першому плані стоїть у залі, і він каже: «Ох, як я ненавижу ту шпаки Фетченко, я б їх забив і на куски б роздер». Це правда. Це може так поводити себе художній керівник? Він нас залякує. Я вже на тих зборах казала. Ну що нам, приводить чоловіків сюди? І щоб вони нас захищали. Про яку творчість може йти у нас мова? Коли що не вистава, оркестр на сцені, гремить, нікого не чуть, на якомусь п'ятачку працюють актори. Один той самий прийом з вистави в виставу. Це називається режисерський штамп. Коли ми хочемо щось сказати, нам: «Сядь, та ти мовчи, що ти там це?» До нас отаке відношення. Другий місяць, 15-й рік, вистави в вашому театрі. «Дон Жуан» ставив пан Ластівка. 196 відвідувачів, «Століття Якова» 706. Ви сьогодні вже можете зробити, спонукавши наші органи влади, ті, кому належить даний театр, не імені мене любимого, а він державний, зробити висновки і поставити в позу, якщо треба, і директора, і художнього керівника, мені нема різниці, аби вам було добре. Дуже складна ситуація, непроста, але я думаю, що колективу під силу її вирішити. Як оказалось, не тільки непрості стосунки між директором і художнім керівником, а художнім керівником і колективом. Я мав розмови з Петром Петровичем, розказуємо. Хотів, щоб в правильному руслі все було, спокій, щоб був в театрі. Багато речей я не говорив на колективі, а тільки з ним говорив. Я думав, я все хотів, щоб в театрі був спокій. Спокою не вийшло. Ми голосуємо за те, щоб висловити недовіру. Ви написали. Люда, просто висловити. Або проти. І фамілія, ні. За недовіру. Бо відмітили правильно. За недовіру. Хоч роки якісь. Проти. Проти. Щоб він здох. Да, то він на мене казав, що, щоб мене Бог покарав. Що... Це утримується, наверное. Ні, візьміть його окремо. Окремо. 30. Троє утримались. Проти недовіри 12 і за недовіру 88.